Лернейська гідра, другий подвиг Геракла. Після першого подвигу Евріс Фей послав Геракла вбити Лернейську гідру. Це була потвора з тілом змії і дев'ятьма головами дракона. Як і немецький лев, гідра була породжена тіфоном Єхидною. Жила гідра в болоті коло міста Лерни і, виповзаючи зі свого лігвища, нищила ціле стада і спустошувала всі околиці. Боротьба з дев'ятиголовою Гідрою була небезпечна, тому що одна з голів її була безсмертною. Вирушив у дорогу до Лерни Геракл із сином Іфікла Іолаєм. Прибувши до болота біля міста Лерни, Геракл залишив Іолая з колісницею в ближньому гаю, а сам пішов шукати гідру. Він знайшов її в оточенні болотом печері. Розпікши до червоного жару стріли, почав Геракл пускати їх одну за одною в гідру. Розлютили гідру стріли Геракла. Вона виповзла, звиваючись укритим блискучою лускою тілом з пітьми печери. Грізно піднялася на величезному хвості і хотіла вже кинутися на героя, але наступив її син зевса ногою на тулуб і притис до землі. Своїм хвостом Гідра обвилася ніг Геракла і силкувалася звалити його. Як непохитна скеля стояв герой, і помахами своєї важкої палиці одну за одною збивав голови гідри. Мов вихор, свистіла в повітрі палиця, злітали голови, однак гідра була жива. Тут Геракл помітив, що в гідри на місці кожної збитої голови виростають дві нові. Прийшла й допомога Гідрі. З болота випав спотворний потворний рак і впився своїми клішнями в ногу Геракла. Тоді герой покликав на допомогу свого друга Іолая. Іолай убив потворного рака, запалив частину ближнього гаю і, палаючими стовбурами дерев, припікав гідрі шиї, з яких Геракл збивав своєю палицею голови. Нові голови вже не виростали, дедалі слабше гідра опиралася в сина Зевса. Нарешті безсмертна голова злетіла. Потворна гідра була переможена і упала мертвою на землю. Глибоко закопав її безсмертну голову, переможець Геракл і привалив її величезною скелею, щоб не могла вона знову вийти на світ. Потім великий герой розтяв тіло гідри. І занурив у її отруйну жовч свої стріли. З того часу рани від стріл Геракла стали невигойними. З великим тріумфом повернувся Геракл у Тірінф, але там чекало на нього нове доручення Евресфея.